Є в мене ось така гарна безкамерна покришка Schwalbe Racing Ralph. Версія Performance. На ній такий чудовий крос-кантрійний малюнок. Покришка призначена для встановлення на заднє колесо. Але на ній є невеликий брак. Це ось так вона виглядає. Верхній слой резини відійшов від нижнього. І коли покришка була накачана і був залитий герметик, оця частина вздулась. Ось так вона виглядала, коли була встановлена на колесо. Виходить, що в цьому місці, де резина розклеїлась, через оцю частину проходить повітря і потрапляє сюди. І тут воно вздувається. Які можуть бути варіанти, якщо ви купили таку покришку? Перший варіант. Ви встановили, у вас надулось. Треба звернутися до продавця і обміняти на іншу або повернути гроші. Варіант номер 2 – поставити камеру і катати з камерою. Мені за цю покришку гроші повернули повністю, і вона залишилась у мене. І так вона у мене провисіла 3 роки. У мене є на чому їздити, і до неї черга не доходила. А зараз я вирішив зробити експеримент. Спробую її відремонтувати. Не знаю, що з цього вийде. Ідея у мене така. Враховуючи, що повітря проходить тільки в цьому місці, я вирішив наклеїти там здорову латку. Можливо, вона цей участок перекриє. Це звичайна латка для велосипедних камер. Спробую її поставити на цьому місці. Можливо, щось з цього і вийде. А якщо не вийде, буду катати з камерою. Що нам для цього потрібно? Це приблизно встановити її посередині цього здутого місця. Для цього треба зробити мітку. Ось я помітив, де знаходиться. Далі мені треба ось тут прицілитись. Приблизно посередині. Десь отак. Треба відмітити. Тут я намажу клей. Це буде ось приблизно таке. А тепер стандартна процедура. Треба оце місце зачистити наждачним папером. Так, трошки я її зачухав наждачкою і протер бензином. Сильно затирати наждачкою не можна, бо тут дуже-дуже тонкий слой резини, щоб не пошкодити самі нитки. А далі беремо клей, який у вас є для латок. У мене ось такий гумовий клей, бо той, що стандартний для латок, він закінчився. І треба оце все намазати. Сюди може піти ціле відро клею. Процедура стандартна. Ми намазуємо і чекаємо, скільки там, 5 чи 10 хвилин, як написано на упаковці клею. Ось так я намазав, і поки воно сохне, треба з латки зняти оцю захисну фольгу. Так, фольгу я зняв. Клей за цей час трошки підсох. І тепер нам треба приклеїти. Треба попасти по центру. А воно ще не дуже гарно видно. Вже як приліплю, так і приліплю. Клеїмо стандартним способом. Ось тепер треба розгладити, але воно не дуже зручно, бо тут у нас шипи, а тут шипів нема. Треба розгладити, щоб вийшло повітря, якщо воно там є. Але шипи трошки заважають. Так, я вроді розгладив її. І наступна процедура. Треба встановити на колесо з камерою, накачати пару атмосфер, щоб камера її добре придавила. І так потримати мінімум добу, а то й 2, а то й 3. А можна трошки так і покатати, щоб вона добре прилипла.
Поставив я покришку з камерою, накачав 2 атмосфери, і в цьому місці резина вздулася. Вилізла отака гуля приблизно між цими шипами і десь от сюди. Я вирішив, що експеримент з відновленням безкамерних властивостей не вдався. Взяв оцю голку і десь отут в якомусь місці я його проткнув. Повітря вилетіло і покришка мала такий вигляд. І так я на ній проїхав 1200 кілометрів з камерою. А вчора я проклеював нове колесо безкамерною стрічкою і треба було встановити якусь покришку. І я поставив туди оцю. І я був дуже здивований. Покришка була встановлена без камери, накачані 2 атмосфери. В цьому місці нічого не вздувалося. Я сюди побризкав мильною водою, ніяких бульбашок отут ніде не йшло. І так вона простояла усю ніч. На ранок тиск майже не зменшився. Візуально я отак придавив, то вроді все добре. І я вирішив експеримент продовжити. Буду ставити її без камери на своє заднє колесо. І залью туди ось такий герметик. Це сквірт з гранулами. Він у мене стоїть дуже давно, я навіть не знаю скільки років, десь 3-4 точно. Просто стояв у холодильнику. І до нього не доходила черга. А зараз ми його і перевіримо. Зараз накачано 2 атмосфери і залитий герметик сквірт. А ось так виглядає це проблемне місце. Є така маленька випуклість. І можна перевірити. Як ви бачите, повітря ніде не йде. Подивимось, як вона себе поведе безкамерно. З камерою вона їздила добре. Ага, ось є, так? Угу. Трошечки ось іде. Ага. Добре. Як це лікується? Просто треба положити колесо набік. І хай полежить до ранку. А зранку подивимось. З вечора поклав колесо набік, так, щоб в цьому місці, в проблемному місці, щоб було найбільше герметику. Колесо пролежало до ранку. Зранку я перевірив тиск, ось так, візуально. Тиск не зменшився. Манометром не захотів міряти, поставив на велосипед і трошки проїхався. Далеко я не їздив, проїхав всього 20 кілометрів, так як все ж таки покришка бракована, і я не ризикував далеко заїжджати. І тепер дивимося на результат. Воно видно вже погано. Ось одна, не знаю, чи її на камеру буде видно, ось трошечки випуклость. І ось друга. Покришка тримається, тиск вроді не спадає. Може так буде краще видно. Якщо пальцем, то я відчуваю, трошечки резина відійшла, а так його і не видно. І зараз побризкаємо мильною водою. Бульбашок нема. Зараз нічого не видно. Трошки покатаюсь, а потім покажу вам результат. Да, надо катать. Прийшов час показати результати експерименту з покришкою. Проїхав я на ній 1200 кілометрів, а якщо точніше, то 1230. І ось дивимось ми на наше проблемне місце. Ось одна, ось друга. Не дуже маленька випуклість видно. Те, що слой резини верхньої трошечки відступає від нижнього слою. А тут видно ще менше. За ці 1200 кілометрів не було жодних проблем. Покришка тримає дуже добре. За цей час пару разів я її підкачував, і то зовсім трошки. Качаю 1,9, десь за 3 тижні вона опускається до 1,7. І вона чудово все відремонтувалося, усе працює. Тому експеримент пройшов дуже вдало. Якщо у вас виникає така проблема, то бачите, як вона вирішується. Взагалі-то я і не розраховував на такий вдалий варіант. Я думав, що нічого з цього не вийде. Якщо вам це відео виявилось корисним, підписуйтесь на канал і рекомендуйте його друзям.